Впродовж вихідних охоронці кордону відділу прикордонної служби Кельманці затримали двох правопорушників, які поза пунктами пропуску намагалися потрапити до Молдови. Аби зупинити чоловіків, прикордонники були змушені здійснити попереджувальні постріли. На втікачів з Рівненської та Волинської областей, яким обмежено виїзд з України, склали протокол за злісну непокору. Впродовж вихідних військовослужбовці відділів Герця, Порубне, Фальків та Селятин припинили 10 випадків незаконного перетину кордону та затримали ще 18 осіб призовного віку, які в незаконний спосіб намагалися потрапити до Румунії. Чоловіки – жителі Запорізької, Харківської, Чернігівської, Київської та Вінницької областей – не змогли підтвердити мету свого прибуття до прикордоння, а згодом зізнались про наміри незаконно перетнути кордон. Усіх затриманих притягнули до відповідальності.